Ось такі кіоски є чи не єдиним місцем, де можна купити друковану пресу. На жаль, з року в рік в Україні їх стає щораз то менше. Саме тому своїм рішенням у 2009 році Верховна Рада забороняє зносити малі архітектурні форми, де продають газети та журнали. Верніть нам робочі місця, господин! Скандал, пов'язаний з демонтажем мафії у Кривому Розі, розпочався у переддень Нового року. 28 грудня міська рада ухвалила рішення про демонтаж незаконно встановлених кіосків, тих, які не мали документів на оренду землі. Наступного дня райадміністрація міста своїми приписами зобов'язує знести мафію до 2 січня. У список на знищення потрапили нібито 130 кіосків. Найбільшими продавцями преси в Кривому Розі є ТОВ «Друк», яке належить місцевому бізнесмену Олександру Котляру, та преса «М», власником якого є київське видавництво «Картель преса». За словами керівництва преси «М», серед 42 кіосків лише 2 мафи не мали документів оренди на землю. Договор у нас продлен на 3 роки, тобто по май 25-13 року цей договор дійсний. Вот рішення сесії, на котором було винесено рішення іменно по пресі «М», що продлить оренду землі на 3 роки. Вот аренда, вот наши предприятия, Дзержинский район, Центрально-городской район, Долгинцевский район, Косиора. Это все наши объекты. Несмотря на это, они ссылаются на то, что у нас нет договоров на землю. Преса «М» працює в регіоні вже понад 15 років і є одним із найбільших оптових постачальників преси. Однак у міській раді впевнені, газетні мафи зносять з вини власника бізнесу, який нібито навіть не намагався довести наявність дозвільних документів. Тобто на сьогоднішній день вони не представили якихось законних документів, там їх розположили. Не предприняли определенних дій для того, щоб узаконити їх місце розположення. В результаті районні комісії розглянули, зробили свої заключення, висновки, згідно з робочого порядку. Эти высновки они представили той же прессе, если о них сегодня так вот идет речь. И на основании этого родился этот договор. Виконавчий директор преси «М», вона показувала фальшиві документи? Не знаю, що вона показувала, я не бачив. У керівництва преси «М» своя версія щодо такого передноворічного бліцкригу по знесенню газетних кіосків. За їхніми словами, це звичайнісіньке рейдерство. 31 числа була зустріча у мене з представителем, скажем так, від партії регіонів, який мені дуже чітко дав зрозуміти, то, що кіосків преси «М» в місті не буде. Ми сказали, не треба смиритися, і можна подумати, які інші направлення бізнесу, які, в принципі, я готовий надати задіяти. Дайте, будь ласка, місце. Дайте мені до 31 января. А зачем? Сколько нужно времени, чтобы снести? Ну, не 31 января, не 1. Ну, хорошо, сколько нужно времени? 3-5 дней можно дать. Олег Макаренко розповідає, що йому та його сім'ї навіть погрожували розправою. Самі ж криворізькі підприємці стверджують, що влада своїми діями просто монополізує ринок преси і заганяє її в павільйони компанії «Сімейка». Вони почали ставити свої магазини маленькі ровно возле моїх кіосків. Расстояние от магазина там «Семейка» до киоска на Юбилейной или там на Сузгороде было буквально 50 сантиметров. В магазине «Семейки» продавали так же, как и в моих киосках, помимо прессы, табак. Поэтому по ассортименту мы совпадали. Я считаю, что убирая мои киоски, в том числе чистятся площадки для развития магазинов «Семейка». За право арендовать такую площадь необходимо внести достаточно весомую в долларах сумму. И аренда в месяц этих 30 квадратов стоит предпринимателю $1000 в месяц. З отриманих нами документів засновником товариства з обмеженою відповідальністю «Сімейка» є Світлана Боровська. Вона – співзасновниця Криворізького рекламного агентства «ДОР». Разом із Валентиною Темник, дружиною Геннадія Темника, нинішнього міністра регіонального розвитку та будівництва. А той, в свою чергу, є наближеним до колишнього губернатора та нинішнього віце-прем'єра Олександра Вілкула. Окрім того, як повідомляли ЗМІ, в грудні міськвиконком Кривого Рогу, де мером є Юрій Вілкул, батько віце-прем'єра, уклав із будівельною компанією «СК Крост» угоду на майже 870 тисяч гривень по виготовленню 3-5-хвилинних промороликів про Кривий Ріг. Та ж Світлана Боровська є серед засновників і «СК Крост». Однак Сергій Поліщук повністю заперечує причетність сім'ї Вілкулів до Криворізького конфлікту.
Мовляв, не той масштаб. Група вообще занимается рудой. Папа вообще не занимается ничем. Он знает, ему достаточно того, чем занимается сын. Сын занимается рудой, а не семейками или вольками. Семейками занимается зерновая компания. Тим часом сайт авторитетного видання «Дзеркало тижня» називає криворізький конфлікт черговим роздутим політичним скандалом із Душком. Мер Кривого Рогу Юрій Вілкул поки що не дає ніякого офіційного коментаря щодо конфлікту з МАФами. Не тільки журналістам, але навіть і народним депутатам із профільного парламентського комітету. Я особисто десь 4 рази сам особисто дзвонив до нього, до прийомної, до того телефону, який вказаний. Таких доступних для нас справочниках. Та, вот. Потім мої помічники намагалися зв'язатися з ним. Вони не змогли, і я не змог цього зробити. Ми будемо приймати рішення, як діяти в цій ситуації. Чи звертатися до органів прокурорського нагляду, чи в судовому порядку вирішувати, чи виносити в пленарну залу Верховної Ради це питання. Після втручання парламентського комітету з питань свободи слова, законні знесення газетних кіосків преси М розбиратимуть уже на столичному рівні.